Термін «стартап» давно увійшов в наше життя. Щодня ми чуємо про нові стартапи. Досить часто під цим терміном розуміють відкриття, наприклад, нової аптечної мережі чи лабораторії, якщо мова йде про медицину. Тому, перш за все, ведуча запропонувала присутнім відповісти на питання, які види медичного бізнесу вони знають та чим бізнес відрізняється від стартапу. Унаслідок бурхливої дискусії присутні прийшли до осмислення того, що стартап – це перш за все інновація, але не просто щось революційно нове, але те, що досить швидко розвивається. Основне завдання стартапу – знайти власну бізнес-модель. Як виявилося, наші студенти вже замислюються над цим питанням. Наприклад, Данило прагне розробити нові алгоритми дій щодо діагностування захворювання, хоча сам студент ще думає, яку ж медичну спеціалізацію обрати. Починаючи зі школи, я себе бачив стоматологом. Зараз я навчаюся на медичному факультеті, де я, звісно, вже не зможу стати стоматологом. Тому плани дуже швидко та кардинально змінюються. І ми повинні вміти до них адаптуватися. На зараз, на даний момент, я можу відповісти вам, що я хочу зв'язати своє життя саме з хірургією. А от Ганна мріє розробити свій метод допомоги хворим людям похилого віку. Звісно, я пов'язала своє життя з медициною, і моєю мрією є допомагати людям. Але для того, щоб вміти це досконало робити, треба постійно розвиватися, читати книги, дивитися різні фільми, там може якось інтерактивно займатися з оточуючими, тобто моделювати ситуації, де є лікар пацієнту, уявляти, як що потрібно робити. Але крім цього, хотілося б ще зауважити на такому аспекті, як ще бізнес у медицині. Тобто це дійсно є важлива річ, і він може появлятися лише через генерування ідей. Вдосконалення медичної логістики – ще одне питання, що цікавить студентів. Централізувати трошки систему лікарень, так, щоб ми дізналися, там, яка лікарня, чи є там вірні палати, чи лікарі, чи яка там зайнятість. І це тільки деякі приклади. Протягом майстер-класу студенти генерували ідеї, занотовували на папері, одночасно розробляли графіки та схеми та приходили до досить цікавих висновків. Сьогодні було щось особливе, тому що студенти так захопилися і запропонували такі проєкти, і не хотіли потім розходитись, тому що їм самим було над цим цікаво працювати. І це класно, це найкраща оцінка для мене, як для лектора, як для організатора цього майстер-класу. Сподіваюся, що в подальшому ми будемо зустрічатися з цими студентами ще, тому що вони вже сьогодні поняли головне, що вони мають необхідні навички для того, щоб пропонувати щось інноваційне. І вони вже зараз пропонували різні варіанти монетизації своїх стартапів, зацікавилися. Я думаю, що в подальшому ми з ними обов'язково зустрінемось і будемо працювати. І у підсумку будуть найцікавіші стартап-проекти. Ще одним результатом зустрічі стала домовленість проведення таких майстер-класів на постійній основі.